Змінити зневіру на радість – така мета турне співочого священика, який у 2017-му переміг у конкурсі «Голос країни». Місіонер і проповідник отець Олександр Клименко завітав до Мукачева і Ужгорода не вперше. Та програма виступів цього разу торкнулася плекання сімейних цінностей. Насправді, мені здається, в тому і є задача кожного священика – приносити радість. Священик, який викликає у вас печальку, смуток, мені здається, не розуміє головної сутності його служіння. І там, де я відчуваю, що є такий вакуум, і там витягнуто, навіть як там дементори висмоктали всю радість, так висловлюсь гаррі-поттерівським терміном, от, має прийти священник, має прийти той, хто має всередині себе якийсь досвід пережитої радості. Крім співочих виступів, візит отця Олександра видався насиченим на духовні бесіди. Розвіяти надумані стереотипи змогли як молодь, сім'ї священнослужителів, так і люди, які не відносять себе до простору церкви. Серед іншого, співочий отець провів зустріч з координаторами сімейно-соціального проекту «Я хочу жити», який все більше набирає обертів попроти абортному руху. Те, що ви робите, максимально важливо. Я буду ділитися вашим досвідом в Україні, буду їхати і розповідати про те, що є в Ужгороді храм, де щоп'ятниці, а це дуже багато, насправді, це мега-відрізок часу. Маючи такий чудотворний образ Богородиці, моляться і за тих, хто вже зробив аборт, і за тих, хто надумався. Вагітність – синонім життя. Такої думки місіонер Української православної церкви. Від нього ж поради уберегти подружжя і особливо погляди жінки на власне щастя дітонародження – завдання волонтерів. В їхньому ж арсеналі мають бути інформаційні можливості, ігнорувати які необачно. Це людина дуже цікава, видно його досвід проповідника-місіонера, талант. І нам вдалося почути його думку, його цікаві такі ідеї про те, як можна зараз спілкуватися з людьми, як можна доносити до людей наші ідею нашу, те, що ми поруч, що наш проект поруч з тими людьми, які зараз перебувають в кризових ситуаціях, які думають про аборт або вже яких відбулося це. Я безумовно радий, що ця людина до нас прийшла і щось нам розказала. Ми якось будемо з ним зв'язуватися, якось будемо спілкуватись, може якісь в майбутньому будуть спільні проекти. Утримати від райдужної омани позбавлення дитини намагається й керівниця родинного будинку. Пані Валентина майже 30 років виховує підлітків і дбає, аби вони чим швидше дізналися про Божу кару за непослух дорослим. У меня есть несколько случаев за мою вот эту работу, когда я уговаривала девочек не делать этого, что мы вытянем, мы вырастим этого ребенка, не переживай. И действительно все так и было. Мы соединяли обратно этих молодых людей, и они родили ребенка. Вот такую учебу нужно с детьми обязательно проводить и рассказывать об этом. Потому что сами они, стесняются идти говорить. А когда уже беда случится, тогда они уже прибегают и советуются и говорят. Полишити негативне сприйняття дійсності, віднаходити запал у своїй душі і нести його й іншим. Ексклюзивна розмова з отцем Олександром Клименко у жовтневому випуску церковного закулісся.